Вітаю всіх на Фабриці новин. Я Анастасія Федор і мій гість сьогодні Дмитро Попов. Це профайлер і кандидат психологічних наук. Вітаю вас, пане Дмитре. Вітаю. Отже, після візиту в КНДР В'єтнам Путін став більш зухвалим у заявах. Він вже пригрозив Заходу поставками зброї КНДР, сказав, що російські війська ніколи не вийдуть з території України і анонсував, що буде переглядати ядерну доктрину. Але давайте з іншого боку розглянемо цю всю історію, тому що дуже багато залишилось за зачиненими дверима, багато що ми не можемо зрозуміти, інформації не так багато. Давайте розберемо взагалі поведінку Путіна, як він себе поводив. І загалом, ваше перше враження, от якщо дивитися на зустріч Путіна у КНДР, як йому? Комфортно там чи не дуже? Ну, по-перше, я з здивуванням побачив, що це оригінал, тобто це бункерний. Бункерний навіть останнього разу не був в Китаї. З першим візитом так званого президента Російської Федерації. А зараз приїхав оригінал. Про що мені це говорить? По-перше, або Путін хоче на власні очі побачити, що таке Радянський Союз в виконанні Кореї, і чи зможе він такі вже побудувати в Російській Федерації, тому що ну, країна опинилась в ізоляції. Або він на власні очі хоче побачити, чи буде у нього десь в Кореї притулок. Тому що ну, є певні ознаки того, що рано чи пізно може так, що доведеться бігти з рідної Росії матушки. Що ж, насправді дуже цікаво щодо притулку, адже ну зустріли його точно помпезно і, можливо, так, як ще ніхто не зустрічав. Все ж таки, якщо говорити про таку більш конкретну поведінку Путіна. На що, зокрема, я звернула більше уваги? Ну, по-перше, Путін, вочевидь, нібито не знав, що йому робити. От коли він сидів поруч із главою КНДР, коли той, наприклад, починав хлопати якісь певні події, Путін повторював. Тобто не було ніяких дій таких от від себе, скажімо, можливо, від щирого серця. Це про що? Незнання дипломатії, правил етикету? Чи, можливо, так він сильно хотів сподобатися Кім Чен Іну, що він робив все, що він? Про що це? Ну, я гадаю, що це незнання етикету Радянської Кореї. Тобто в Кореї все заточено під Кім Чен Іна. Всі ці протоколи, які працюють з європейцями або з іншими країнами, тут не працюють взагалі. Особливо це було помітно, коли делегацію Російської Федерації просто вишвирнули з одного з залів. Тобто це теж незнання цього самого етикету. Тобто коли країною править, це навіть не диктатор, це я не знаю, як його назвати, ну це, напевно, єдиний приклад такий в сучасному світі, то треба підлаштовуватись під нього. Що Путін і робив. Тобто він дивився, знаєте, як коли є група танцюристів, і ось один танцюрист або танцюристка не зовсім знає і не впевнена в собі, вона дивиться, як інші роблять, і повторюють за ними. От я спостерігав щось на кшталт цього. Далі, наступна теза, яка мене, власне, трішечки от вивела із рівноваги, коли я дивилася відео, вдивлялася дійсно в кожний рух, що робив Путін, що робив глава КНДР. Путін постійно ось так рухав ногами туди-сюди, тобто видно було, що його колега-диктатор сидів спокійно, рівно, там буквально в нього було дві пози, у Путіна навпаки. Що це означає? Нервував чи це, можливо, якась звичка? Це звичка, і це я гадаю, що це пов'язано певним чином з хворобою все ж таки хребта. У оригіналу, у бункерного, дуже давно я спостерігаю те, що тривалий час висідати на одному місці, йому дуже-дуже важко. Ну, наприклад, коли Шойгу йому доповідав про взяття Маріуполя, там взагалі Путін вчепився в стіл і не відпускав його, аж рука там побіліла. Тобто тривалий час, будучи на стільце, йому це дуже некомфортно, і я так гадаю, що це йому ще й боляче. Тому от, щоб певним чином цю болі якимсь чином все ж таки витримати, він вимушений рухати ногами. Це я спостерігав неодноразово, саме от такі рухи у саме оригіналу. Клони таким не відрізняються.
Зрозуміло. Ну, до речі, є ще одна теза. Кажуть, що насправді Путін ходить на підборах. Так, це не ті підбори, які ми звикли бачити, а саме вони вшиті у його взуття. От, можливо, це з цим якось пов'язано. І чи взагалі ви в цю тезу вірите? Як це можливо незбройним оком побачити, що там за взуттям, що заховається? Ні, так це дійсно є світлини, які, ну, це беззаперечно нам це демонструють, але не в цьому випадку. Тобто, ну, Кім Чен Ін теж невисокий. І вони десь щось от порівняно їх можна побачити, що вони, ну, дуже близькі з ростом один з одним. І тому в даному випадку я гадаю, що не було оцих підборів, тому що, ну, оскільки все ж таки Путін приїхав щось просити, клянчити у корейського диктатора, тому бути з ним на різних поверхах через підбори – це не камільфо. І тому Путін був от такий, ну, на звичайних підборах, там скільки там, 2 або 3 сантиметри. До речі, як вам взагалі ось ці всі зустрічання Путіна? Чи схоже, от, зокрема, так, оці такі моменти, де нібито то Путін, то глава КНДР хотів один одному уступити місце в автівці, загалом ось ці всі такі їхні прогулянки після переговорів? Це все, скажімо так, чітко продумано і, власне, прописаний сценарій? Чи десь могли спостерігатися якісь певні відхилення, можливо, так, від щирого серця, десь там посміхнулись, десь щось зробили? От як це все виглядало зі сторони? Ні, я думаю, це імпровізація, ну, не від щирого серця, а це імпровізація від мотивованості суб'єктів. Ну, тобто, у Путіна я бачу, я не політолог, але я бачу певну мотивованість в тому, що йому потрібні снаряди. І йому потрібно все ж таки думати про те, чи можливий притулок тут. Тут його точно не достане ні Гаага, ніхто. Тобто Кім Чен Ін його сховає так, що він буде там до старості себе певно почувати. А у Кім Чен Іна є теж дуже великі мотиви. Це більш дієві технології ядерної зброї, носіїв більш точніше, і атомні підводні човні. Тобто дуже суттєва мотивація у обидвох. Тому вони отак і зацікавлені один в одному, і таким чином намагаються бути такими вічливими. Щодо делегації Путіна, яка була, ну, вже точно облетіли всі соцмережі відео із назвою, що насправді оскандалилися російські міністри, адже вони зайшли у залу раніше, ніж це мав зробити Кім Чен Ін, і далі їх попросили вийти. Я зараз покажу фрагмент цього відео, просто поглянути на їхнє обличчя, ну і далі, звісно, обговоримо все це. Фу. Да не то слово. Просто не то слово. Зачем? Зачем вы зашли тогда? А зачем мы уже зашли сюда? Нет, у нас тут правильный фильм. Приглашаем вас в холл. Сейчас подойдут наши руководители. Ну вы бы сразу приходите. Сначала говорите, бежать. Ось так вигнали, власне, представників Російської Федерації. Але от як думаєте, пане Дмитре, по обличчях можна сказати, що вони були вкрай здивовані, можливо, надзвичайно їм було неприємно це. От про що це свідчить? І здивовані, і розгублені, і розчаровані. Тобто вони все ж таки, ну, таким чином ми можемо усвідомити, що все ж таки в Росії рівень диктатури набагато м'якіший, ніж в Кореї. І тому там от всі ці посіпаки Путіна, вони теж мають окрему вагу в суспільстві, і ця вага дуже суттєва. А корейці їм продемонстрували, що вагу має тільки Кім Чен Ін, а всі інші – це челядь. І неважливо, що там якісь там погони на цій челяді, або там це міністр чи ні. Тобто все це однорядне звєння в цієї гілки, тому що
вони можуть бути розстріляні в одну мідь, коли для цього віддасть наказ диктатор. І от саме так і віднеслися, і таке було відношення до делегації міністрів так званих Російської Федерації. Це дуже їх не сподобалось, але я, ви не показали, я хочу ще звернути увагу на те, що Кім Чен Ын, коли він проходив в аеропорту на взльотній полосі рядок цих міністрів, він зупинився тільки біля міністра оборони Російської Федерації. І він там зупинився там на деяку мить. Тобто це для мене показник, що Кім Чен Ыну важливе саме співробітниця військової сфері. Все інше йому не цікаво. Ну і це природньо для Північної Кореї. Також, до речі, от чула думку, що насправді от будь-яка країна, яка зустрічає свого гостя, вона має показати максимальну повагу і всіляко це демонструвати. Але от кажуть, що коли Кім Чен Ын зустрічав Путіна, він так зробив це все красиво, зустріч була помпесною, але все ж таки він не дав почувати себе Путіну тим, якого зустрічають, і той, який може бути вищим за нього. От чи тут можна погодитися з такою тезою, що Путін, можливо, себе відчував дійсно не на рівні з Кім Чен Ыном, чи може таке бути? Так, я це теж побачив, особливо це було видно, коли вони сиділи в кріслах один біля одного. Напевно, у вас є така світлина. Так, і там дуже помітно, коли вона буде, я вам розповім більш детально, не зовсім, коли вони вдвох. І там, я так бачив, ще було порівняння ще з одним диктатором. Ага, я зрозуміла. Зараз буквально секунду, ви розповідаєте, я зараз буквально знайду. З Лукашенком, так, було таке, зараз буде. Так от, з приводу цієї фотографії, зокрема, так, з Лукашенком, зараз на буде, буквально секунду з'явиться. От що по ній видно? Тому що кажуть, що це фотошоп. Я зараз покажу, ви там не побачили нічого такого дивного. Ну, от на цій світлині це два суверена, які обласкані увагою і радістю рабів підлеглих. І ось вони от сидять. Ну, мені це нагадує Колізей стародавнього Риму. Але це коли вони на публіці і є дуже-дуже багато глядачів. А ось коли це було вже наодинці та тільки перед камерами засобів масової інформації, там вже була зовсім інша позиція тулуба у Путіна. До світлини із Лукашенком. Насправді є різні думки, дуже багато ЗМІ сприйняли цю світлину як за чисту монету, але є думки, що там трішечки Путіну, зокрема у цій світлині, де він поруч із Кім Чен Ыном, підфотошоплений. Він зменшений, мовляв, якщо так добре придивитися, є певні неточності. Що ви тут бачите? Ну, якщо це фотошоп, він дуже якісний з точки зору того, що він передає те, як відчуває себе президент Російської Федерації. Але якщо ця світлина оригінал, то можна побачити, що Путін займає точно таку ж позицію просящого, як це було у Лукашенка. Ну, щодо Лукашенка, це фотографія оригінал. Тобто я її пам'ятаю, я її бачу. Щодо Кім Чен Ына, можливо, є якась підробка. Але ну, дійсно, Путін завітав до Кореї для того, щоб просити. І на цій світлині він просящий. А Кім Чен Ын, ну, такий, що, ну, може бути, дамо, а може і не дамо. Давайте, що ви нам запропонуєте. Будемо дивитися. Дуже яскрава світлина насправді. Ну, будемо сподіватися, що це все ж таки оригінал. Так, ну і ще дуже яскравий подарунок, який дарували, власне, Путіну. Ну, почнемо, давайте, із того, про який говорили у російських медіа. Це ось такі собаки, породи КНДР, дві собаки. От про що свідчить такий подарунок? Насправді, не пам'ятаю на своїй пам'яті, от, зокрема, щоб при таких візитах одних президентів цивілізованих країн, якщо говорити про такі, до інших демократичних, таких подарунків я ще не бачила. От про що це свідчить? А можливо, такий подарунок Путіну не потрібен? Тут також питання, що з тими собаками, яка їх доля? Ну, трішечки незрозуміло для мене.
Так, для мене це теж не зрозуміло щодо Путіна, тобто навіщо йому ці дві собаки. Але щодо корейців, ну, знаючи тільки там деякі факти з їх ментальності, я можу сказати, що собака для корейців – це дуже-дуже така вагома тварина. Тому що, ну, по-перше, вони їх дуже-дуже поважають, по-друге, вони їх частково з'їдають. І оця порода, вона, ну, як нам дали її засоби масової інформації, вона дуже рідка в самій Північній Кореї. І тобто от цих двох щенков, або це вже дорослі собаки, я не знаю, подарували Путіну, тобто це, ну, такий... Для лідера Кореї це такий значимий, дуже вагомий такий подарунок. Ну, але як його сприйме диктатор? Ну, я побачив, я щодо Путіна, я побачив, що він, ну, дуже так, ну, равнодушно російською до цього ставився. Тобто, ну, собаки, собаки. Ну, звичайно, ми не маємо інформації, що Путін є за такий... собаковод, кінолог або взагалі той, та людина, яка дуже-дуже полюбляє собаки, постійно там з ними десь робить фотографії. Навіть у Лукашенка більше фотографій і відео з собаками, ніж у Путіна. Тобто, ну, це для нього, ну, я вважаю, подарунок такий собі. Але Кім Чен Ын намагався показати все своє радушие і все своє от відданість тому, що от я дарую найкраще, що у мене є. Ну і ще одна світлина, про яку здебільшого мовчали російські ЗМІ, це ось таке диво. Так, насправді це гранітний портрет, який є, як я вже дивилася у різних джерелах, такою частиною культу особи, який поширений у Північній Кореї. Зазвичай там зображують таких, як Кім Чен Ын, Кім Ір Сен і тому подібне, а тепер ще й Путін. От на вашу думку, про що свідчує ця картина і взагалі її у ЗМІ назвали надгробним якимось таким чином, так, що, мовляв, схоже на те, що ставляться після смерті, але все ж таки, як думаєте, у Путіна сприйняли такий подарунок нормально? Ні, не сприйняли, тому що я бачив, ну, я дивився це на відео, і я бачив таке непозитивне здивування під час того, коли він вперше побачив це. Ну, напевно, для корейців це норм. Тобто вони таке сприймають, ну, культура інша, і це не є для них надгробієм. А Путін знає точно, що для росіян це надгробіє. І тому от такий подарунок, що, мол, пора вже, Кобзон зачекався. Ось це було здивування. Що буде далі з цією картиною, я не знаю. Ну, я так гадаю, що ми навряд чи його побачимо найближчим часом, поки Путін живий. Да, цікаво, що вони зроблять, але я от, знаєте, який символізм цьому побачила, що це дійсно надгробна плита, про який писали от всі ЗМІ, вони жартували, звісно, але це така надгробна плита, здається, демократії і свободі, тому що, от, здавалось би, після того всього, що Путін надивився і взагалі, як він надихнувся, ймовірно, цим культом особистості, культом особи, от як думаєте, що чекати Росії тепер? От ми бачили ці помпезні зустрічі, бачили портрети Путіна просто кругом. Як думаєте, можливо, незабаром ось таке десь в Москві з'явиться? Можливо, але якщо все ж таки розглядати ментальність корейців, у Путіна в Росії не вистачає одного. Ви знаєте, я чомусь впевнений, що корейці в Північній Кореї дійсно люблять свого вождя. Тобто це було виховано репресіями, розстрілами, але зараз вони люблять свого вождя. Таке я спостерігав на власні очі в Радянському Союзі, коли загинув дорогой товариш Леонід Ілліч Брежнєв. Ось тоді вся країна відчувала от саме таку втрату важку. Тобто, насправді Брежнєв нічого з себе такого не виявляв. Тобто, ну, сіра людина, яка полюбляла там якісь нагороди на себе вішати. Але у Радянському Союзі була така любов до вождя. Зараз в Росії такого немає. І от щоб виховати цю любов, яка є в Кореї, це треба все ж таки роки.
І це насправді тривалий процес, і, до речі, про це говорив і Олександр Невзоров, і це роки. А чи вистачить цих років у Путіна, ми не знаємо. Тому ну, побудувати таку ж систему, як в Кореї, він, звичайно, може спробувати, але це вдасться йому чи ні. Все ж таки росіяни більш свободолюбиві, ніж північні корейці, я не знаю. Але для нас буде добре, якщо Путін почне реалізовувати оце чучхе у себе в Росії. Чому? Тому що тоді ми побачимо все ж таки внутрішню конфліктну ситуацію, яка буде обов'язкова хоча б від еліт. Тому що ну, такої підкоріної еліти в Росії не буде. Тобто все ж таки там за свої статки вони готові і битися, і готові все-таки сперечатися. Тому це нам на руку, і чим більше буде конфліктних ситуацій в Росії, тим швидше і швидше Україна отримує свою довгоочікувану перемогу. Ну і щодо прощання диктаторів, тут очевидь може йти, можливо, про якусь неузгодженість у рухах, діях, вони пообіймались, все добре. Ну а далі побачите також по відео, як Путін піднімається до літака, потім ще раз повертається, прощається зі всіма таким жестом рукою, а потім він ще й вклоняється Кім Чен Ином, чого, до речі, не було у відповідь. Про що це свідчить? Це якийсь такий щиросердечний поклон Путіна, чи, власне, це, можливо, так і йому сказали, що треба робити саме, коли він бачить Кім Чен Ина. Ну, ви знаєте, насправді той рух тулубу і жест, який виконав Путін, бо це руку там, напевно, на те місце, де має бути серце. Ну, ми з вами знаємо, що у Путіна серце немає, тому там якась там порожнина. Але він приклав руку до порожнини в лівій стороні свого тулуба, і так, нахилився. В Японії, напевно, лідер Японії теж би нахилився. Але кореєць, тобто Кім Чен Ын, це не зробив. Я не знаю, як це трактувати, як неповагу, як зверхність, як ще щось. Але мені все ж таки здається, що це звичайна поведінка корейського диктатора. І тут ну, говорити про те, що хтось в рангі підпорядкованого, хтось в рангі господаря, не з точки зору господаря країни, а з точки зору господаря в стосунках. Ну, я би так не розповідав би таким. Пане Дмитре, ну і загалом про сміливість Путіна. Ми починали розмову з того, що після такого візиту Путін став нібито більш сміливий, він розкидався погрозами. Щоправда, і Захід сьогодні також не мовчить. У відповідь нам, до речі, вже дозволили бити не лише біля території Харківської області і Сумської, а власне по всій лінії фронту, яка є поблизу з Україною. На вашу думку, на що може такий візит, зокрема, надихнути? Чи дійсно ця співпраця може бути настільки небезпечною? І як взагалі ось такі події на будь-яку людину можуть вплинути, яка може потрапити до ось такої закритої країни, так ще й побачити не те, як люди страждають, так, а побачити ось ту частину, де просто всі підпорядковуються і масово обожнюють диктатора. Це якось на психологію впливає? На психологію лідера обов'язково впливає. Ну, Кім Чен Ын вважає себе Богом. Можливо, навіть вище. Це однозначно і... Я бачу це в патернах його поведінки вже ну, років 10 як мінімум. Тобто Кім Чен Ын – це божество. Щодо Путіна, то такого немає. Все ж таки Путін має ну, дуже таку цікаву історію розвитку свого, хоча їх дві історії, тобто є офіційна біографія, є неофіційна біографія, тобто навіть біографії клонуються в Російській Федерації. Але все ж таки обидві історії, вони не про божество. І тому, так, Путін не відчуває себе Богом, не буде відчувати себе Богом, де й росіяни все ж таки при всієї моїй неповазі до цього народу зараз, вони не є такими, що от Путіна будуть вважати саме божеством. Так, президентом, так, царем, так, але не божеством, це зовсім інше. І тому ну, я вважаю все ж таки, що побудувати себе Північну Корею не вдасться, але щось на кшталт цього він буде робити і нехай робить. Це ми вже з вами сказали, що це наблизить нашу перемогу,
А щодо свого порятунку і щодо того, що йому робити, коли західна зброя все ближче і ближче до Москви, ну, я гадаю, що він ще буде намагатися озброїти талібів, хусітів і ще когось, для того, щоб їх руками нанести якісь там ураження західної цивілізації. Тобто тому, так, він буде це робити, однозначно буде. Але це, чи буде це якась ескалація з боку власне Росії? Я гадаю, що ні. Загалом про думки і розмови Путіна напередодні він сказав ось таку фразу, що а для чого нам боятися? Мовляв, Росії вже нічого не страшно, і чи не краще йти до кінця? Це він говорив про те, що сьогодні, мовляв, Захід, Україна тисне, що були переговори, і, мовляв, на тих умовах, що Росія виводила війська, він назвав це неможливим, мовляв, він це ніколи не зробить і буде йти до кінця. По поведінці Путіна, загалом, якщо аналізувати з перших днів повномасштабного вторгнення і до сьогодні, можна сказати, що Путін перестав чогось боятися? Чи він, власне, був і на тому рівні, з яким почав цю велику війну повномасштабну? Ну, по-перше, це говорив клон. Тобто це говорив не оригінал. Але, ну, ми можемо з вами вважати, що є такий колективний Путін, який розмовляє те, що йому надають в папірцях. Тобто це не так важливо, але все ж таки він це говорив ще з 2015 року, коли був такий фільм, який зняв Соловйов, як «Миропорядок», і там він заявляв, що ну, Росія керується Богом, і те, що світ, якщо він не буде мати Росію в тому вигляді, в якому вона є зараз, такий світ не потрібен, і якщо світ без Росії, то і такий світ не потрібен. Тобто це вже така думка, яка постійно повторюється цим президентом, можливо, нелегітимно. Тому нового тут нічого немає, його завдання постійно робити ескалацію. Тобто пугати, лякати, що от зараз от тримайте мене семеро, я ще щось зроблю. Чому? Тому що друга армія світу погрязла в Авдіївці, в Бахмуті, а ніяк не біля Лісабону і не моє свої кірзові сапоги в Атлантичному океані. Більш того, руху такого, як має бути у другої армії світу, немає. Тому залишається тільки лякати. Більш того, я впевнений, що Росія, що стосується звичайних озброєнь, вже використала все, що змогла. Тобто щось більше вона вже не зможе використати, тому що ну, вона вже на максимум. Так, це оці кляті кінжали «Іскандери», це дуже-дуже жахливо, але це все вже було. І Україна до цього певним чином адаптувалася і пристосувалася. Тому більше він нічого не надасть. А ось от ці безглузді корейці, я не про всю Корею північну, а про Кім Чен Іна, і про хусідів, про талібів, оце щось можуть зробити, тому що у них процес мислення зовсім інший. Тому так, звісно, що він буде озброювати оці клятих терористів, це буде загрозою світу. Як на це зреагує Сполучених Штатів і Європа, ми не знаємо. Ну і на сам кінець, от якщо знову ж таки згадувати слова Путіна, що він буде переглядати ядерну доктрину, ми бачили всі навчання спільні з Білорусією, відпрацьовували тактичний ядерний удар. Якщо цей день може настати, що Путін захоче це зробити, це буде добре обдуманий крок, скажімо так, що Путін про це думав під час всієї війни великої проти України, чи це все ж таки буде якийсь такий психологічний момент і щось може його вивести з рівноваги, там як часто кажуть, що Захід боїться робити якісь такі більш широкі кроки для того, щоб допомогти Україні перемогти Росію. Що це може бути з його сторони, з Путіна? Ну, дивіться, я впевнений, що оригінальний бункерний команди застосовувати ядерну зброю не надасть. Чому? Тому що він дуже-дуже хоче жити. Це я спостерігаю теж дуже-дуже давно. Але є колективний Путін, і хто керує саме ним, ми не знаємо досі. Кооператив «Озеро», чи сам, власне, бункерний. Ми не знаємо, хто там ляльками цими керує.
От там так може бути сигнал щодо застосування ядерної зброї. Ну, це буде продумано. Чому? Тому що, ну, знову, при всій моїй неповагі до Росії, до керівників, все ж таки вони і воювати худо, часто-густо навчаються, вони враховують свої помилки, тобто там люди думають. І це буде, якщо він буде такий акт, не дай Боже, звичайно, тому що, ну, це буде сигнал до Третьої світової війни, і хто після цього залишиться, живим, ми не знаємо. Тому це буде продумано і дуже-дуже трагічна дія в межах всього людства. Пане Дмитре, дякую вам безмежно за ось такий аналіз зовсім з іншої сторони. Насправді, дуже цікаво було, тож обов'язково давайте до нових зустрічей. Будемо сподіватися, що не зможе Путін зробити те, що говорить, і, власне, це все, скажімо так, фарс. Дякую вам. Дякую вам. Друзі, Дмитро Попов був з нами, це профайлер і кандидат психологічних наук. Дякую кожному, хто дивився це відео до кінця. Впевнена, вам є що після цього сказати, написати. Будь ласка, заходьте в коментарі, там з вами також ми зустрінемось. Дякую кожному, підписуйтесь і бережіть себе кожен.